Бруно Фереро. Завжди буде новий день. 77 нових історій. Домовлена зустріч. Колись давно жив щирий і добрий святий. Називався Дмитро. Одного дня, коли молився, Господь Ісус сказав йому: «Дорогий Дмитре, хочу сьогодні зустрітися з тобою. Домовмося, що побачимося в маленькій церкві Пресвятої Трійці, яка стоїть при дорозі на Київ, о півдні». Можна собі тільки уявити радість доброго Дмитра. Вирушив із дому так поспішаючи, що навіть забув узяти плащ. Ішов швидким кроком, а його серце ладне було вискочити з грудей від радости, адже мав зустрітися із самим Господом Богом. Дорога, що вела до храму, була розкопана й нерівна, але ніколи не здавалася йому такою довгою. Раптом там, де вона починала йти вниз, наткнувся на бідолашного візника, який марно намагався витягти з потічка, що протікав уздовж дороги, свій віз, котрим заїхав двома колесами у воду. Сам бідолаха без сумніву не впорався б. Дмитро не знав, що йому робити. «Маю затриматися і допомогти цьому нещасному, що потрапив у біду, чи вдати, що нічого не бачу, і швидко піти далі, щоб устигнути на єдину зустріч, якої не можна прогавити? Крім того, вози, з якими сталася халепа, ще траплятимуться в моєму житті, а запізнитися на зустріч із Господом Богом було непростимо. Такої нагоди в мене не буде більше ніколи». Якийсь час його мучили сумніви, але врешті, прислухавшись до серця, вирішив, що обрати. Дмитро зупинився, підійшов до візника та вперся плечем у віз, який сунувся з узбіччя. Поєднав свої зусилля із зусиллями чоловіка, який поглядом подякував йому. Важко дихаючи та пітніючи, разом усе-таки спромоглися витягти віз із потоку на дорогу. Дмитро навіть не слухав слів вдячності. Тільки-но віз опинився на дорозі, швидко побіг далі, поспішаючи на свою зустріч із Господом Ісусом. Однак, коли стомлений і засапаний прибув на домовлене місце, Господа Ісуса там не було. Можливо, йому набридло чекати, і він пішов. Глибоко розчарований Дмитро заплакав і, зіщулившись, сів на узбіччі дороги. Через якийсь час тим шляхом проїжджав візник. Побачивши пригніченого Дмитра, зупинився, сів на траву поруч із ним, вийняв з торбини хлібину, розламав її та подав йому половину, прошепотівши: «Дмитре!» Побачивши перед очима хліб, глибоко зворушений Дмитро все зрозумів. «Мій Господи Ісусе, це був ти! Ти був отим візником! Ти вийшов мені назустріч!» І от, як він був за столом з ними, взяв хліб, поблагословив і, розламавши його, дав їм. Тоді відкрилися в них очі, і вони його пізнали. Євангеліє від святого Луки, 24 розділ, вірші з 30 по 31. Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування. Актуальний банківський рахунок можна знайти під цим відео.